Продовж місяця вони ловитимуть натхнення на вулицях міста, спілкуватимуться з письменниками та писатимуть власні есе. В Івано-Франківську представили липневих гостей літературної резиденції «Станіславський феномен». Ними стали Олександр Коба з Полтави та Катерина Гладка з Києва. Кажуть, столиця Прикарпаття для них – особливе місто, тож мають намір реалізувати у ньому чимало планів. Ми так трохи дружимо з камерою ще, з Олексою, і так якось воно збіглося, що ми незнайомі між собою люди, виявляється, маємо дуже багато спільних поглядів, інтересів і якогось взагалі погляду на життя. І у нас є ідея розповісти, спробувати таку, ми закинемо вудочку, про Франківськ, якого вже зараз не існує. Тобто це про певний вимір культурний, історичний, архітектурний і про людей, які там зараз живуть. Втім, основна місія молодих письменників – впродовж липня щотижня писати есе, адже це головна умова участі в літературній резиденції. Паралельно вони втілюють власні творчі задуми. Катерина Гладка заінтригувала історією про хлопця, котрий готовий вчинити вбивство та в певний момент змінює свої рішення. А от Олександр Коба пише книгу про портсигар, який мандрує від часів Першої світової війни до сьогодення та розкриває долі абсолютно різних людей. Військових, там, проституток, там, психіатрів, але розповідає не в призмі якогось там історичного довідника, а в призмі того, як ці люди бачили свою епоху в контексті тих подій, які відбувалися, і в контексті того, чим вони займалися. І тут йде паралельно з історіями людей, портсигар розповідає історії цигарок, які живуть в ці всі різні епохи, тому що в них теж є своя така маленька історія. Для участі у літературній резиденції заявилися понад 70 учасників з різних міст України. І хоч з них журі мусило обрати тільки двох, загалом тексти молодих письменників оцінюють з оптимізмом. Тексти хороші, значить, люди молоді, не зіпсовані, пишуть якби, добре, з якимись своїми впізнаваними якимись рисами, своїми психами різними, там, що з голови лізуть. Шкода буде, якщо їх знову це все русло літературного процесу стандартизує, як воно завжди буває, і перетворюється на звичайне. Ініціатори кажуть, літературна резиденція «Станіславський феномен» – це передусім шанс для молодих письменників проявити себе та стати відомими широкому загалу. Дуже часто талановиті письменники через життєві обставини можуть переставати писати, просто мусити займатися якоюсь роботою, зароблянням грошей і так далі. Цією резиденцією ми хочемо підтримати цих авторів, щоб вони відчули себе письменниками, вони відчули, як це можна бути письменником. Місяць пожити лише літературою, більше нічим не переймаючись. Вже до кінця тижня мають бути написані перші тексти резидентів, які одразу будуть опубліковані у пресі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.